Фетальна клітинна терапія не призводить до онкологічних захворювань. Ми застосовуємо фетальні стовбурові клітини, отримані з ембріону з 7 до 12 тижнів гестації. На цьому етапі розвитку переважна більшість клітин набуває ознак відоспецифічності. Тому вони мають певний напрямок розвитку, відповідно втрачають здатність до неконтрольованого ділення і не несуть небезпеки розвитку тератом. Небезпеку несуть виключно ранні ембріональні клітини з 1 по 6 день гестації, які ще не набули видоспецифічності, тому залишаються небезпечними для трансплантації. Згідно наших спостережень, захворюваність серед пролікованих нами пацієнтів на онкологічні патології в 10 разів нижча за загальний ризик у популяції. Фетальна клітинна терапія має модулюючий вплив на імунну систему пацієнта. Відповідно, рівень протиракового імунітету підвищується. Тому всі програми лікування клініки МСЛ є профілактичними щодо виникнення онкологічних захворювань з ефектом посилення протипухлинного імунітету.